У Владислава и Людмилы Глебовых 7 детей, 2 родных и 5 приемных. Недавно семья переехала в новый дом. Анна, кухня у вас, вымывка. Усим выстачая місця. Так? Так, доволі тут простора. Це ж діти. Коли ти бачиш, як вони ростуть, коли вони посміхаються тобі, коли вони тебе називають мамою, коли обнімають тебе, коли уся родина збирається разом, ну тоді від цього приємно і душі, і серцю. Дом знаходиться в селі Піщанка Красноградського району. В 2017-му по государственній програмі підтримки дитячих домів сімейного типу виділили субвенцію. І сільсовет приобрел для супругов і дітей жилье. Глава області відмітила, що вперше за роки незалежності государство виділяє фінансування на приобретение жилья для детских домов семейного типа. В этом году в области уже купили 2 помещения по этой программе. Я надзвичайно вам вдячна за то, что я могу виховувати. Сім'я із 7 діточок залишається у цьому гарному будинку з усіма умовами. Трохи зробили ремонту, трохи допомогли, і вже сьогодні, бачите, ми на свіжому повітрі п'ємо чай. Сім'я Глебових також отримала подарки – бытову техніку і сладості. Юлія Біла, медіагрупа «Об'єктив».